Шановна телегромадо, милі брати і сестри в Христі Ісусі, найперше всі служителі різних церков, діти, молодь, брати і сестри доспілі, одинокі. Сьогодні Христова Церква Візантійського обряду святкує неділю під назвою Сиропусна. І всі розуміють, що завтра починається Великий Піст. І коли ми говоримо про піст, відразу приходить до думки, а яке меню? Яке меню ми маємо собі скласти для того, аби дотримати піст? Інколи люди, десь звертаючи увагу на те меню, пропускають найголовніше зміст, механізм. Найперше, щоб перед тим, як розібрати і дійти до ядра, до механізму, як впливає піст, я зачитаю євангельський уривок, яким сьогодні надихається церква, і цей уривок звучить у храмах. Пише євангелист Матей. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, що було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж коли постиш, намасти голову свою і уми своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Мілі брати і сестри, я б розпочав розмову нашу і роздуми про піст ось так. Кожен з нас має інстинкти. Ну і деколи так розмовляючи, особливо з нареченими, маючи час, я питаю, а інстинкти – це добре або погано? Як правило, кажуть, це добре, інколи погано. А я кажу, це не добре, це дуже добре. Більше того, це життєво необхідно. Уявіть собі, що заблокувався інстинкт голоду. Людина буквально, якщо немає цього інстинкту, за якийсь час починає хворіти, слабнути і помирає. Якби заблокувався інстинкт голоду, скажімо, на 3 тижні, і люди щось не видумали, то почали би помирати спочатку хворі, діти, а потім і все людство вимерло. І люди би придумали, мабуть, якісь таймери, ось 6-7 годин пройшло, ти маєш трішечки поїсти, або... Кажу, ви йдете зараз до подружжя, уявіть собі, що заблокувався інстинкт розмноження. Правда, ваш формат відносин змінюється. Так от, говорячи про інстинкти, маємо знати, що це наші друзі, найкращі друзі, життєво необхідні друзі. Але, думаю, що нам відома ситуація, коли друзі, які нам допомагають, йдуть поряд з нами по життю, інколи беруть, я б так сказав, контрольний пакет акції нашого життя і починають нами маніпулювати. Іншими словами, вже живу не я, а живу життям моїх друзів. Оце коли людина попадає десь в компанію таких друзів і абсолютно залишається на їх вплив. Так от, наші найкращі друзі, інстинкти, можуть взяти контрольний пакет акцій над нашою волею і почати нами командувати. Інстинкти для того, аби нам підказувати, але тут вони починають командувати. І для того, аби ми краще зрозуміли, чим це може закінчитись, я приведу такий приклад гори туриста. Не знаю, чи всі мали змогу ходити колись у серйозні походи. Це коли на 3-4, а то і 5-6 діб люди беруть з собою все необхідне, ідуть в гори, де немає супермаркетів, де немає продовольчих магазинів. І тому беруть лише необхідне, скільки нам потрібно на той час, коли ми будемо переходити через вершини. Так от, уявіть собі, з вами у вашій компанії йде такий горе-турист, який має їсти кожні 4 години, причому він їсть за 2. І вам треба йти 5 діб, на кінець 3-ї доби ви бачите, що у вас з вашого провіанту залишається лише 2 консерви. Ви зрадієте? І от той ваш горе-друг дивиться і облизується на ті консерви. Я думаю, ви не дуже зрадієте, якщо будете мати такого горе-туриста, який не вміє собі розповісти, розказати, і не він командує своїм червом, а його шлунок, його черво командує ним. Оце є відсутній, повний відсутній факультет волі. Тобто дух тут не командує, тіло командує духом. Тіло командує
волею, і воля вже там зовсім послаблена. І говорячи про інші інстинкти, думаю, що ми здогадуємось, що так як інстинкт голоду може взяти верх над людиною і почати неї командувати, маніпулювати, так може взяти інстинкт розмноження. І то дуже погано, коли людина собі не може себе контролювати. І це може привести до страшних наслідків у подружжі. Скільки бачу, скільки хочу, стільки собі дозволю. Брати і сестри, наші друзі починають нами маніпулювати. Що робить піст? Піст – це є те середовище, в якому ми нашим друзям у дечому відказуємо, для того, аби їх повернути у той стан наших друзів, а не маніпуляторів, не начальників, які нам наказують. І тепер починаємо розуміти, що не йдеться просто про меню, перейти від одного смачного меню м'ясного до рибного чи овочевого, а йдеться про те, аби собі відказати у чомусь дуже доброму. І бачимо, що маємо аналізатори, які приносить нам радість. Людина голодна, щось смачненьке поїсть, і відразу той язик, ті аналізатори приносять людині певне задоволення. Що ми робимо в пусті? Ми не переходимо із смачного м'яса до смачної ікри, а ми переходимо від смачного м'яса до чогось простішого і обмежуємо оте тіло, яке мало-помалу починає оцінювати те, що зараз має. Наступна річ, якщо говорити про одружені пари, то я кажу, що життя приносить різні ситуації, коли чоловік десь є відділений від дружини по різним мотивам або навпаки. І тут дуже важливо, щоб подруги, якийсь час проводячи разом, вміли навіть попостити. Я не кажу перший рік після одруження, навіть Біблія, Святе Письмо, перший рік приписує не брати до війська хлопця. Але потім, уже другий, третій рік, дечому і певний період попостити у найголовнішому, найприємнішому, я би казав, ексклюзивному, те ще у подружжі між чоловіком і дружиною. Так от, це є також важливо. Звісно, не під гріхом, а домовившись одне з одним. Наступна річ є у нас такий важливий аналізатор, як вухо. Знаєте, музика – це є дуже серйозний психостимулятор, і інколи, коли людина десь там пригнічена, послухає добру музику, аж заряджається. Що ми робимо? Під час посту, наприклад, я признаюся чесно, що я є меломан, люблю певну музику, і під час посту я відказуюсь від отої музики, і той мій аналізатор, який звик підзаряджати мене, недоотримує, і тоді воля починає загострюватись, ставати чутливішою, і людина стає більш резистентною, витривалішою на різні подразники оцього життя. І тому сьогодні я би так закликав усіх нас трошки собі проаналізувати, до чого ми прив'язані, що ми любимо. І це стає смішно, коли людина переходить із солодощів, які містять молоко, до солодощів безмолочних. І каже, там фірма така, то не буду, звісно, тут в ефірі називати, рекламує, підготувала для вас пісні солодощі. І що якщо людина прив'язана до солодощі і просто не відв'язується від них, переходить на пісні? Це не піст. Піст – це коли я люблю солодощі, я маю до них прив'язаність, а я взагалі від них відказуюсь. І навіть той, хто не любить м'ясо, але для нього є корисним, міг би в піст їсти м'ясо радше, ніж те, що він любить. Розібравшись трошки так з механізмом, давайте на початку цього посту зробимо собі, виробимо в наших родинах собі програму. Безпрограмно йти в піст – це значить втратити його. Від чого я хочу доброго відказатись для того, аби посилити свою волю? Для того, аби посилити свій дух, який би взяв контроль над моїм найкращим або найкращими друзями, які постійно є зі мною, з моїми інстинктами. Нехай добрий Бог дасть мудрість, нехай Господь Бог дасть благодать перейти оцей програмований, добре спланований і благословенний період Великого посту, підготуватись до Пасхи Господньої. Христос посеред нас і завжди буде.